Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Жінка, матір, сестра загиблого брата, який служив у 77-й бригаді, записала звернення. 4 листопада, понеділок. Скільки ще буде продовжуватись це беззаконня? Жінка звертається до всіх небайдужих. Ось відео в оригіналі. Доброго дня. Доброго дня, дорогі українці. Прошу максимального репосту. Прошу побільше коментарів, щоб це звернення обов'язково дійшло до нашого президента Зеленського, до керівництва СБУ, до керівництва ВКР і до керівництва ДБР, а також до всіх органів і структур, які займаються такими питаннями. Минулого четверга ми знаходились на базі, де, ймовірно, утримувались наші військовослужбовці. Поневолені незаконно, які зі статусом зниклих безвісти, скажімо так, утримуються вже досить тривалий час в нелюдських умовах. Деяких з них перевозять між місцями. Так от, як тільки ми приїхали в четвер на місце, яке я повідомила ВКР, ну, щоб його перевірили, то одразу нашій Тетяні Євчук почав писати погрози один цікавий недоумок. Забирай свої дівчат, нахуй, дура. Це в четвер, одразу як ми приїхали. Ми ж не називали локацію, да? От він писав, забирай свої дівчат, нахуй, дура. Тобі кримінальної справи мало? Ну, звичайно ж, фейкова кримінальна справа. На Івчук не можна нічого інкримінувати. З Кривого Рогу. Я знаю, що ти знаєш, дурочка. Тоді не кажи, що я попереджав. Я не погрожую, я попереджаю. Справи будуть заведені на всіх. Всі зозулі, хто зараз під місцем, де ми перебували, будуть покарані. Гаразд, ти, дурочка, не розумієш, їм то життя навіщо губиш. До твоїх долбоєбін у авангарду їдуть гості. Останнє попередження. Це було написано саме в четвер, коли ми знаходились на певній локації, ми ж її знову ж таки не називали. От, і також мені було написано, ти хоч розумієш, куди ти вплуталася, або ти зараз вже припиняєш, або подальша розмова буде з СБУ. Хулі ти у авангарду стоїш, тварь. Так от, питання в тому, що стояли ми не у авангарду, ну, скажімо так, людина сама спалилась. Далі. Вчора, буквально, пише цей дібіл Тетяні Івчук, що нарешті ти замовкла, відразу б так. До речі, як Ірина в СБУ посиділа, чи сподобалося їй? Дійсно, до нас приїжджали представники СБУ, і я їм дуже вдячна за допомогу, я їм дуже вдячна за те, що вони нам дуже сильно допомогли перевірити деяку інформацію. І от виявилося, що у нас в СБУ працюють справжні патріоти, які дійсно стоять на захисті нашої безпеки. І я цим хлопцям дуже вдячна. Поспілкувалися, допомогли. Хлопці просто, ну, ваш професіоналізм на найвищому рівні, ви знаєте, про кого я кажу. Так от, вчора пише цей дібіл, нарешті ти замовкла, відразу б так. До речі, як Ірина в СБУ посиділа, чи сподобалось їй? Я в СБУ не сиділа, придурок. Далі, заткни Карпову, сьогодні він пише, заткни Карпову, Щирську та Гринець. Ось тобі перше завдання від СБУ. У цього дібіла номер, який ми пробили, він підписаний 77-ма бригада. Це хтось із 77-ї бригади. Ну, воно вже на себе оділо пагони СБУ. Зверніть, будь ласка, на нього. Якщо хтось викладе з вас щось, то хлопці під вікнами Щирської вийдуть з машини. Ну, в мене тут декілька днів уже тусуються під вікнами якісь мордовороти. Ну, це таке. Я нікого не боюсь, крім Бога. Далі. Якщо хтось викладе з вас щось, то хлопці під вікнами Щирської вийдуть з машини. Звертаю вашу увагу, що зараз у нас на хвилинку 11.45, 28 листопада. Так от, якщо, наприклад, я кожних 5 годин не буду виходити на зв'язок, б'єте на сполох. От, і далі. Звичайно, ну, ми написали, що ми не боїмось, відповідь була, звичайно, боїтеся, допиздіться, відправимо вас до рідних беззворотньої адреси. І це ж ніяких загроз, це ж тільки попередження. Так от, я звертаюся до СБУ, до ВКР, до ДБР і до всіх інших органів і структур. Будь ласка, наведіть порядок в цій грьобаній, конченій 77-й бригаді. От, а деяким командирам 77-ї бригади я хочу сказати, що моліть Бога, щоб наші рідні повернулися додому живі.
Не будіть в нас звіра. І не треба нас залякувати. Самі ходіть і бійтеся, і оглядуйтесь, щоб з вами нічого не сталося. Тому що наші люди всюди. Розумієте? Всюди. І наше СБУ, і наше ДБР, і наше ВКР, і наш президент, і всі органи і структури будуть стояти на нашому захисті. Вам це зрозуміло? Так що свої погрози засуньте собі в сраку. Максимальний репост. А ось слова дружини Івчик. Доброго дня. Хочу знову поговорити з вами про 77-му окрему аеромобільну бригаду. Про командирів цієї бригади все-таки. Маємо підтвердження, коли командири із військових вимагали по 30-70 тисяч гривень кожного місяця за невихід на бойове завдання. 20 тисяч гривень – це 10-денна відпустка додому, щоб поїхати відпочити і побути з рідними. 10 тисяч гривень – це евакуація з полю бою. Хочеш жити – плати їм, так говорять. 750-1000 гривень – це один ріжок та автомата. Задумайтесь тільки над цим. Хочу звернути ще особливу увагу на гуманітарну допомогу. Ми знаємо, що туди неодноразово була доставлена велика кількість гуманітарної допомоги, але військові і близько неї не бачили. Або бачили, але дуже маленьку кількість і не все. І тут зрозуміло, що командири продавали все противнику. А наших хлопців просто кидали на нуль без нічого, без підтримки, без техніки, без зброї належної. Ми зібрали відповідні докази, факти, передали в СБУ, в ДБР, в прокуратуру і надіємося, що все-таки не замнуть це і почнуть хоч трошки щось робити. Мені багато погрожують, багато залякують. Щоб не шукала чоловіка, щоб не лізла куди не потрібно. Погрожують уже, що будуть звертатись до правоохоронних органів на мене за те, що я роблю ці наклепи на них і все інше, але я не здамся і буду йти до кінця, якби важко не було. Зараз хочу звернутись до військових 77-ї бригади, щоб ви теж не боялись, щоб ви теж не мовчали, щоб ви допомагали нам. Разом, то дійсно, що ми зможемо покарати всіх і допомогти всім іншим не потрапити в таку ситуацію і не буде такі ситуації, як наші зниклі рідні. Я знаю, як вас залякують, що вам говорять, але подумайте добре над цим. Я вже просто дійшла до такого, що не знаю, якась безвихідь, просто не знаю, що робити від цих погроз, від цього всього. Але я надіюся все-таки, що в нас вийде достукатись до тих людей, до яких потрібно. І що звернуть увагу на 77-му бригаду і на злочини командирів. І на те, як вони знищують наших військових. Дякую всім за увагу. Нагадаємо, військові попереджали владу, що церемонитись ніхто не буде. Після останнього голосування в Раді спливає на думку тільки одне. Щоб закінчити цю війну, нам потрібно всього два батальйони. Один з дітей народних депутатів, другий з дітей представників Генштабу. І відразу все буде. І зброя, і авіація, і підтримка артилерії, і навіть підводний човен спливе. А поки воюють діти робітників і селян, гине цвіт нації, то точно у нас не буде. Про це в свій час казав Василь Щербаков, комбат Київської Русі. Ну і в чому він не правий? Тисячі простих хлопців зараз там, а де наші політики і їхні діти. Щодо цього, свою інформацію має військовий з позивним Влад Буча. Він уже неодноразово звертався до народу та влади, пообіцявши, що потім після війни хлопці повернуться до ради та запитають в кожного. Штурмом одним там все не обійдеться, за сіла мародера, писав Влад. А Борис Годунков, народний розбійник з ветеранами і пораненими, навіть штурмував засідання однієї з обласної рад. Це відео ми вже опублікували. Там він емоційно розніс краха борів та мародерів. Вже зараз українці продовжують виходити з плакатами під ОП і Радо, заявляючи, що якщо ПДФО забрали з областей, це не значить, що можна красти з центрального бюджету. Але коли це кого хвилювало? Он вже якого корупціонера випустили під заставу? Засікаємо час, коли вони покинуть країну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновка кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.